Крижані батареї із початку опалювального сезону. У такій ситуації опинився дитячий садочок номер 14 санаторного типу для тубінфікованих діток. Три групи малечі зараз оформлені по іншим дошкільним закладам. Там вони вимушені ділити шафи для речей на трьох. Але це не вирішення проблеми, переконують батьки, адже умови відчутно різняться із звичайними закладами. Тому почали боротьбу за тепло. Ані кілька пар колготок, ані три ковтини із шапкою не врятували від холоду в дитячому садочку. Діти почали хворіти та залишатися вдома. Онучка пані Наталі тільки вилікувала застуду, як вихователька повідомила. Дитячий садочок закривають на невизначений термін через нестерпний холод. Для мене це як гром серед ясного неба. Мама працює, дочка моя, я з нею сиджу. Ну, це ненормально. Нам в наступному році в школу, тому ми дуже розраховуємо на дитячий сад, що дитина в соціумі, дитина дуже активна. Зараз у дитячому садочку тихо. Батареї крижані, система опалення не запущена. Із 79 дітей половина вимушено розформована по іншим дошкільним закладам. Ми лишні діти в цих групах. Групи і так переповнені зараз, ще ми додавились. Діти в одному ящичці, спять дуже впритик. Тобто ми розуміємо, що це таке, це ціла система. Либо треба сливати воду, і то не факт, воно все розорвет, садик не пригоден. Що ми будемо робити, як ми будемо виходити з ситуації? Розпихали цих дітей по різним групам. Батьки навіть не підозрювали, що дитячий садочок матиме якісь проблеми у майбутньому, адже протягом багатьох років заклад мав спільну котельню із фірмою по сусідству. До того ж, давно йшла мова про будівництво власної котельні. З 2013 року проблем з отопительним сезоном в дитячому саду не було. А в цьому році я знала про те, що йде робота по постройці нашої своєї котельної. Тому, коли почався 13 октября отопительний сезон і нас отоплення в дитячому саду не було, ми були, звісно, удивлені і почали бити тривогу. Але жодної цеглини у будівництво котельні не заклали й досі. Чиновники районного масштабу переконують, замовник по документах – міська влада. Тож звітувати мають урядники з Яворницького, 75. Як тільки був прийнятий бюджет 2016 року, ми зрозуміли, що на сьогоднішній день котельня по 14-му садику строїтися не буде, ми одразу почали бити в колокола. І від відділу образування, від району, голова району Тимур Артем Сергійович направляли во всі станції, це в департамент гуманітарної політики, це профільному заму по ЖКХ Лисенка, письма направлялись на мера, про те, що срочно потрібно приймати рішення по поводу будівництва котельні. Ми провели тендер і определили проєктну організацію, яка буде займатися проєктуванням цієї котельні. Проєкт в настоящий момент готов. Проєкт проходить експертизу. Після того, як він пройде експертизу, тобто ми плануємо до початку наступного отопительного сезону побудувати там власну модульну котельню, яка буде отоплювати цей дитячий садок. Тільки в цьому році були перший раз виділені гроші, до цього гроші на проєктування ніколи не виділялися. Тобто це були просто розмови. Сьогодні розглядають іще один варіант – запуск котельні по сусідству. До неї власника мали внести конструктивні зміни за вимогою компанії «Дніпрогаз». Утім, через відсутність коштів цього не виконали. Тому нині виникла проблема, пояснює Михайло Лисенко. Якщо б ця котельня знаходилась на балансі міста, вже б не було ніяких проблем, ми б 150 разів заплатили б будь-які гроші, для того, щоб діти були з дипломом. Але, на жаль, по законодавству ми не маємо права оплачувати гроші средства за те імущество, яке не принадлежить городу. Тобто це нарушення законодавства. Ми ведемо зараз переговори з Дніпрогазом, і я думаю, самий крайній срок до кінця наступної тижня цей дитячий садок буде з теплом. Подібних дошкільних закладів у місті два. Сюди потрапляють діти за направленням від фтизіатра. Із початку навчального року планувалося відкриття і четвертої групи. Тому що робити далі, колектив розводить руки. Тут маленьке кількість дітей в групах, це до 20 чоловік, і усилене питання. На протягом двох років ми робили аналіз про те, що діти Нагорного району, Соборного району нуждаються в необхідності посещати такий дитячий сад по своїм медичним показанням. Заступник міського голови Михайло Лисенко заспокоює, протягом тижня проблема з опаленням дитсадка буде вирішена. Для цього вже нібито розпочали перемовини з керівництвом Дніпрогазу. Евеліна Михайленко, Максим Бондарченко, Олександр Височин, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.